І мені дуже-дуже цікаво знати, про що ж люди думають собі на весілля. На щастя, у нас музикантів є такий чарівний капелюшок, який вміє читати людські думки. Я серйозно, друзі. Отак буду ходити по залі, комусь ставити той капелюшок на голову, і ми всі будемо слухати, про що ж думає та чи інша людина сьогодні на весіллі. Наречено, наречений буде перший, він вже тепер став повноцінним газбою. Що собі сьогодні думає наш наречений на весіллі? Увага! Увага! Слухаємо! Люди, кохаємо тебе, сонце, ранки, санки, ночі, люди, кохаємо тебе. А що? То є дуже серйозні, дуже поважні гості на весіллі. Дружечко, скажи мені, тобі твій дружок сильно подобається? Тільки чесно, дуже звичайно, ти в нього дуже в захваті, я бачу, так? Та я тобі поставлю той капелюшок на голову, ми зараз будемо слухати, що ти собі сьогодні думаєш на весіллі, добре? Друзі, слухаємо думку, дружечки на весіллі, увага! Ой-ой-ой-ой, що з тобою про дружку дізалась? То є перша дівка на селі, так? До другої ми теж підемо. Ми зараз про те говоримо. Перша дівка на цілий Петрів, так? Так. І перші половинки. І в Франківському. Дружба, ти то бачив, ти то чув? Ти сьогодні джупо зривав, звіч, перша дівка на селі тобі дісталася, а ти її на козацький стіл водиш. Чим ти її там будеш здивувати, я не знаю. Вона вже все знає і вміє. Любов'ю і серцем, так? Ого, ти будеш серйозні наміри. Твої батьки є тут? Є. Є. Батьки будуть дуже раді, напевно. Збирайте гроші на весілля. Мама заїкається. Мама заїкається. Все добре, все дуже добре. Друзі, ми зараз слухаємо, що собі сьогодні думає дружба про свою дружечку, першу дівку на селі. Увага, слухаємо. Дуже добре, то такий голос серйозний. Ти десь працюєш, чим займаєшся взагалі? Я працюю за кордоном свого сервера. Дуже гарно, дуже серйозна посада у тебе. Друзі, слухаємо думку дружби. Напевно, що про свою дружечку. Увага, слухаємо. Відповідно його статусу, де дуже серйозний чоловік, обслуговується гостехніку, так? Так, так, все дуже добре. Дружечко, ти чула? Так! Так, дивись, тобі попався сьогодні. Тут у нас в Україні, він так, знаєте, каже, обслуговується гостехніку. Каже, таке має буде, трактористів і все. Так, дівчата, так на трактористів ведуться, що тобі каже. Друзі, ми зараз слухаємо, що собі сьогодні думає дружечка про свою дружбу. Увага! Я не дам, дуже добре. Ставимо, друзі, слухаємо всіх самі подаємні думки цього пана. Увага! Ми вас вилічимо, алкоголіки – це наш профіль. Я поясню, пані, ви як тільки зайшли сюди в зал, як я побачив оце ваше плаття, як я побачив цю кількість золота на вас, дивіться, на платі все в золоті, на шиї золота цепочка. Вага десь на грам під 50, я думаю, може навіть і більше. У мене виникло таке логічне запитання до цієї пані, де ви берете стільки грошей?
На роботі заробила, так. Ви кажете, що робота. Мені здається, що тут такий підпільний тіньовий бізнес, про який ніхто не знає. Друзі, ми зараз слухаємо, про який то такий бізнес йде мова. Увага, слухаємо. Продавала самого, продавала. Проти гроші я собі набирала. На базарі від сапір я припала. А що? Просіть до цієї пані. Пані, ми вам дякуємо за той ваш продукт. Ви знаєте, ми без нього ніяк, ми без нього нікуди. Вона про щось так активно думала. І ми зараз слухаємо, про що ж думала наречена під час привітання. Увага! Звичайно. Ну і наш наречений також стояв і щось собі в своїй голові думав. Друзі, ми зараз послухаємо, що думав наречений під час привітання. Увага! Про що вона думає? Вам теж цікаво, пане, так? Так, звичайно, то всі про щось думають, а ця пані якась сумна сидить за столом. Я не розумію, що сталося, пані, вас хтось можливо образив, хтось щось... Все гаразд, у вас все добре, так? Ну, серйозно, я бачу, що ви чимось зажурились. Друзі, ми зараз послухаємо, що за біда трапилась в цієї пані, чому ж то вона така сумна сидить. Увага, слухаємо. Допомагав. Староста на якісь мові незрозумілі говорить. А, він по-чеськи балакає, так? О, це як файно. А я чеськи теж взагалі не знаю. Що там будемо робити? Нічого, друзі, ми зараз слухаємо, як проходила вчорашня підготовка нашого старости до весілля. Увага, слухаємо. Учора напив до срачки, мені болит голова. Пиво йому не поможе, ані солодка вода. А треба 100 грам самогонки, або пів літру вина. Ваші оплески для старости. Розмовляє на чеський, але все розуміє. Все розуміє по-українськи. Зразу й наповнив собі чарочку. Але музику українську. Музику далі. Буде музика далі. Ви випивайте, тільки закусуйте, добре. Ні? Ви не закусуйте. Та й правильно, а наше. Ви дуже серйозні, ви дуже такі солідні, поважні, сидите. Він супер пацан, а ви звідти знаєте? У вас дуже серйозна фамілія, прізвище, так? Яке у вас прізвище, якщо не секрет? Янукович. Янукович? Пані, я не знаю, телефони все даремно зробили. Ми трошечки відхилили світ. Ми послухаємо, цей пан так замріяно сидить тут, про щось думає. Друзі, слухаємо, про що цей пан думає. Увага, слухаємо. Його поважне прізвище не заважає, бо були такі мальварні думки в голові, там знаєте. Що ви собі сьогодні думаєте на весіллі? Друзі, слухаємо думку цієї поняточки на весіллі, увага! Де? Позарище! Віддені! Я хожу окремо, а ти окремо, поняв? А що, оплески? Напевно, ви про того чоловіка так, як думали, так? Позарище! Скажіть, ви якісь господарство вдома маєте там? О, великі. Великі, так? Корівку? Під ногами. Так? Там головне вода. Йо, як то добре, що ніхто не почув, що лише я там чув. Друзі, слухаємо. Думки цього пана сьогодні на весіллі. Увага. Селі жити я б ліпше, ніж міщі. Боєвали свині, кури, качки, гнятики. А що ти маєш? О, що ти маєш там у місті? О, в селі таре життя. Вейші, дерево зиматься. Рожки, падли. Тепер усе. Ваші оплески,
упала. Все добре, так? А чому ви так на мене дивитесь? Що, можливо, щось за те сказав? Ні, не розоблачу. Капелюха хоче, так? І все. Тільки капелюха. Дуже добре. Але все рівно я бачу оцей такий пронизливий погляд на мене в цієї пані. Я не розумію, в чому справа. Друзі, зараз поставлю цей капелюшок, і ми будемо знати, чим же я завинив перед цією пані, що вона так на мене дивиться. Увага, слухаємо. Що ж ця панялочка думає про тих всіх молодих хлопців, які сидять навколо неї? Увага! Слухаємо! Бачу, близьки? Навіть не знаю, така гарна, порядна з вигляду дівчинка, то таке в голові відбувається. Ну. Давайте ми послухаємо, про що думають собі музиканти на весіллі. Увага!